4 тисячі квадратних метрів пожежі. Росіяни напередодні вдарили артилерією по торговельному центру у Нікополі. Полум'я понад 5 годин гасили 70 рятувальників. За словами голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, росіяни двічі вдарили по області з артилерії та запустили безпілотник. Прилетіло Марганецьку громаду. Ну а більше про наслідки російських ударів, про оперативну ситуацію в області поговоримо зараз з Володимиром Орловим, першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Отже, обстріл росіянами торговельного центру в Нікополі. Які наслідки? Жертв, здається, немає, наскільки повідомлялося. Можливо, є постраждалі, які руйнування і чи загасили вже пожежу? Як ви вже казали, дійсно масований артилерійський обстріл, пожежу загасили, гасили понад 5 годин, 70 рятувальників, понад 4 тисячі квадратних метрів, торгівельний центр вигорів вщент. На щастя, жодних постраждалих немає. Тобто маємо таку складну ситуацію по Нікопольщині. Страждає постійно від артилерійських обстрілів систем залпового вогню та дронів камікадзе. Це Нікопольщина, Нікополь, саме місто Марганець, Мирівська, Червоногригорівська та Покровська селищна громади. Росіяни вдарили ще безпілотниками по Марганцю, а які наслідки там? По Марганцю також був прильот безпілотного літального апарату, але, на щастя, він влучив на відкриту територію, жодних руйнувань і жертв також немає. Ну, якщо дивитися по Нікополю, за сьогоднішній день вже понад 3 прильоти саме по місту Нікополь були тільки безпілотними літальними апаратами. Угу. То теж без жертв і без наслідків, на щастя. Ну так, дійсно, дійсно, звісно. А скажіть, будь ласка, от мене завжди цікавить отаке питання. Справа в тім, що Нікополь і Марганець, ну вони давно і постійно зазнають ударів ворога. Скільки жителів залишається в містах? Чи ведеться евакуація? Чому люди не виїжджають? Жодної евакуації наразі немає. Ті, хто намагалися і хотіли залишити райони обстрілів, вони вже поїхали. В громадах залишається десь 50% мешканців, які вже не намагаються кудись їхати. У нас діє програма, де будь-який охочий може звернутися до органів місцевого самоврядування, записатися в таку евакуаційну групу, і їх вивозять відповідні санаторії Полтавщини, вона нам цьому допомагає, там їх забезпечують проживанням безкоштовне і харчуванням. Але якщо дивитися з 22-го року, серпня місяця, скористалися цією програмою тільки 700 мешканців. Угу. Тобто люди не залишають, ті, хто хотів залишити своє селі, вони вже залишили, решта залишається і знаходяться в місті. Ну і якщо будемо дивитися, не досить, хоча обстріли кожного дня, жертв замало, тому що люди пристосувалися до цих ситуацій, вони вже розуміють, як себе поводити, вони не нехтують системами безпеки і роблять це для того, щоб залишатися живими і неушкодженими. Ну, напевно, варто сказати, що ось як важливо дотримуватися правил безпеки. Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час, за вашу роботу. Це Володимир Орлов, перший заступник глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку.